день, коли ми вшановуємо всіх репресованих. І хочу зазначити, що це не все. Тобто 37-й рік, і з 1920-го це йшло і далі. І це безпосередньо торкнулося моєї сім'ї. У мене прадід був підданий репресіям у 1933 році. Його було зіслано на північ, і після того у 34-му розстріляли. Тому я через свою сім'ю знаю, як це, і дійсно ми маємо зробити висновки, щоб дійсно надати оцінку тому такому нещадному сталінському режиму.